декілька місяців працює дуже багато в інформаційних компаній України саме. І це більше навіть не питання політики, а більше питання громадянського суспільства. Різні представники різних НГО, вони стараються показати нідерландцям, що Україна є європейською країною, що в нас є цінності, які відбуваються зміни в країні. І це така велика комплексна робота. Також була організована поїздка парламентарів, ми мали візит в Нідерланди, обговорили можливе питання співпраці. І 30 березня буде проводитися також інвестиційний форум, де ми будемо збирати представників бізнесу від голландської сторони і також будемо привозити українські компанії, щоб показати можливості, які дає угода про асоціацію бізнесу і також знайти спільні точки дотику для посилення міжнародної співпраці, зокрема з Нідерландами.